Девчата! А заход до наш же! Давай-то сюда! Кто нас завел? Мы здесь еще не были. А где хозяева? Что-то никого не видно! Нет. Может, да, девочки, так это же наше славутинское телевидение. Точно. Ой, да. Девчата, то, может, нас там уже по телебаченню показывают, а? Ну, конечно, народ уже весь за праздничным столом собрался. А нам что делать? А нам песни петь и хорошее настроение создавать. Если вы нахмурясь в праздники сидите, глядя в телевизор старый Новый год, вы на наш ансамбль просто поглядите. В этом коллективе каждый пляшет и поет. И улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Хорошее настроение не покинет больше вас. Ой, а вон и хозяева появились. Идемте к ним. Мы к вам очень торопились, наряжались, чепурились и хотели бы сейчас встретить старый год у вас. Вы не против? Не против. Чи він старий, чи молодий, не в тому ж суть. Бо ми зайшли вас просто привітати, добра і щастя, і миру побажати. Можливо, позабули щось ми ненароком? Коротше! Старим Новим Роком! Дякуємо! Вишна зірка запалала, Новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб родила вся родина. Сяє ясна ніч різдвяна, наступила мечатана, світ на зорі задивився. И зодиакальный круг в эту ночь меняет знаки. Приходит Новый год, это год земной собаки. Это кто стучится в двери и вовсю звенит звонок? Это ж пес, хозяин года, заходи скорее, дружок. Сию, вию, засеваю, счастья и радости бажаю. Щоб старый, щоб новый рік був краще, ніж той рік. Аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось. У садочку, в полі, в хаті, щоб добра було багато. Щоб росли здорові діти, хай би мир був в цілім світі. От на вулиці мороз приморожує нос, не велит довго стоять, велит скоро подавать. Или тепленький пирог, или маслица, творог. Открывайте сундучок, подавайте пятачок. Ой, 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 ой,
можна забрати. Ми б не проти. Прекрасно, мішечок наповнився. Ми вам дуже вдячні. Ми ще до вас прийдемо. Як зібралася рідня вся за стіл, свіжиною пахне хата і двір. Говорили про життя і любов, вся рідня за смачним довгим столом. А в селі нам і сусід не чужий, як почує свіжину, так біжить. Затягнули баби пісні гуртом, вся рідня за смачним довгим столом. Гуляй, душа, там гуляй, ти гуляй, чарку доброю повніж наливай. І гармоніки пішов перебір, веселилися і хата, і двір. Гуляй, душа, там гуляй, ти гуляй, чарку доброю повніж наливай. І гармоніки пішов перебір, веселилися і хата, і скільки б не співали, а прощатись час. Кращі побажання ви прийміть від нас. Ні золота, ні королівських вам палаців, ні тих чудес, що є в тяжкий наш вік. А просто всім людського щастя бажаємо ми під старий новий рік. Ми вам бажаємо, щоб до ваших хат стежку не звідав лікар-адвокат. І щоб було вам на усім віку легко на серці, тяжко в кошельку. Ми вам бажаємо, щоб до ваших хат стежку не звідав лікар-адвокат. І щоб було вам на усім віку легко на серці, тяжко в кошельку. Легко на серці, тяжко в кошельку. Ой, сива я найзузуленька, ще вечір людям на здоров'я. Усі сади та й облітала щебе.